вітаю вас, мої поважні. Я Микола Канішевський з програмою «Що потрібно для щастя». Це Хрещатик 26. Ви цю адресу точно дуже гарно знаєте, оскільки вона з вуст дикторів українського радіо звучала з десяток разів кожного дня. А ви слухали радіопередачі або в себе в квартирі з маленького цього приймача, брехунцем його називали, або з отаких дзвонів, які часто густо зустрічалися в селах. Я її учу, тому що я режисером працювала все життя. І от вона в нас була редактором, і кращого редактора, ніж вона не було в моєму житті. І я навіть своєму сину зараз розкажу, що в моєму житті був такий редактор, який от, такий просто в мене в серці відклали. Такий, ну, дуже. Я просто от прийшла вам сказати спасибі, я випадково дізналася, що прийшла до нас. Отож, мені поважні. Гость моєї програми Надія Подоляко, диктор українського радіо, Анатолій Табаченко, колись працював коментатором українського радіо. І ми, мої поважні, спробуємо відтворити хоч невеличкий фрагмент отого радіомовлення кінця минулого століття. Скажіть мені, а коли ви вперше зайшли в це приміщення Хрещатик 26? Так, це святе приміщення зайшла десь всередині липня, на початку липня, всередині липня 68-го року. Я працювала тут у Броварському районі в школі і почула оголошення, що набирають дикторів, оголошується конкурс. Ну і я спробую, я нічого не втрачаю. Я прийшла сюди на конкурс. І 7 серпня 68-го року я вже сиділа перед мікрофоном. Скільки то часу було від того, як переступили? Десь менше місяця. Менше місяця. Я потім ще школи довго не могла покинути, то я тут працювала в 117-й школі на імені Лесі України. А Анатолій Дмитрович, коли переступив перше поріг? Ну, перше переступив студентом в 73-му році, а прийшов працювати вже сюди на півставки. Це був кінець 74-го, а з січня 75-го вже повноцінний працівник, редактор головної редакції інформації українського радіо. Ну, в простонароді кореспондент, який брав магнітофон і бігом по подіях, і мав принести протягом дня інтерв'ю або репортаж, і він вже ввечері мав бути в ефірі. І такі помітні були репортажі, такі зразу думаю, ну здається, що це вже корифей тут працює. Ні, тільки, але ж людина тільки починала, намагалася заявити, ну не так заявити про себе, як добросовісно ставились до роботи. Треба було влізти в саму суть і бігом сюди. І я їх пам'ятаю, сиділи до півночі, монтували, ніхто не біг додому, щоб уже десь в 6-годинний випуск останніх вістей, вже щоб матеріал пішов. Надія Микитівна, так. Я особисто дуже хочу почути з ваших уст, говорить Київ. Анатолій Дмитрович, зробимо якусь обстановку, щоб це було насправді. Насправді. Ми зараз зайдемо в одну із студій, в якій і Надія Микитівна свого часу, я думаю, що не один день в сумі провела, якщо порахувати все разом. Це буде четверта студія, студія звукозапису українського радіо. Ідемо? Так. Ідемо. Ідемо. Зараз я подзвоню, щоб прийшов оператор. Іра, відчиняйте нам студію. Ми вже готові. Четверта. Ми чекаємо під дверима студії. Да. І позивні українського радіо ж туди. А, вони там уже, так? Да? Добре, ми тоді підберемо. Анатолій Дмитрович, ви мені розказували, що тут колись був
здається, пам'ятник Леніна. І тут, портрет величезний. Ні, тут була скульптурна композиція. Із гіпса стоїть Володимир Ілліч Ленін, а поруч з ним хлопчик маленький. З портфелем там, чи в руках, чи що, і з піонерською кроваткою, і все. Ну, і, звичайно, навколо нього було чимало анекдотів. Тоді цією спорудою управляв Микола Артемович Скачко. І веселі люди жартували, кажуть, це Ленін і маленький Скачко. Ленін дає настанови Скачкові, як розвивати телебачення і радіомовлення. А інші казали ні. Ленін питає хлопчика, ти куди? Він каже, на телебачення, бо вже й телебачення було. Каже, а що несеш? Він же з книжками, сценарій. Каже, не ходи, бо все одно не дадуть. А якщо й дадуть, то гонорар не заплачуть. Ну що, в студію пішли. Пішли, проводьте нас. Ось в студії звукозапису Українського радіо. А раніше тут були такі масивні, дубові, дерев'яні двері, подвійні, звукоізоляцію. Ну, вони вже своє відпрацювали, їх замінили на сучасні Анатолій металеві. А пам'ятаєте ці двері? Тут сидів цензор. Тут сидів цензор. Редактор з охорони державних таємниць у пресі. Едуард Катенко, якого називали... Я пам'ятаю Борю. Такий сидів серйозний, пробурений, да. І перед тим, як занести випуск в дикторську, ні, в сектор випуску, да, то ми йшли сюди, Боря читав, але він швиденько читав, і ставив такий штемпель. До ефіру дозволяю. А диктори тоді, коли прочитали випуск, ставили штемпель. Випуск прочитано в ефірі. Да. Але це був трошки не той сенсор в розумінні, що він там якусь антисовєтщину викидав. Ні, у нього були отакі здорові талмуди, перелік підприємств, які не можна показувати в пресі. Або можна, не можна було показувати якісь дані. Ну, наприклад, скільки зібрали там урожаю певного там якогось сорту культури. Або скільки протягом року народилося громадян чоловічої статі, щоб супостатний зміг підрахувати, скільки через 18 років стане під ружьо. Володимир Іванович, доброго здоров'я. Христос народу. Славімо його. Володимир Іванович, пище. Володимир Іванович працює. Протягом десятиріч радіостанцію «Колос». Радіостанція «Колос» – це унікальна передача на українському радіо, яка існує вже більше 50 років. Ви іншої передачі такої не знайдете. Фокін говорив, да. Там є Пищик на українському радіо, та він критикує. Це Фокін ще, да, коли був прем'єр-міністр. Тоді мене викликали після того в Держплан і сказали «суши сухарі». Там твої із Новоазовського району Донецької області люди сказали, що вони не будуть державі здавати зерно. А скільки ж здавати? Як ми у приватних підприємствах, тоді ж пішли кооперативи, ми можемо за це зерно труби взяти, зернозбиральні комбайни, все, що нам треба, труби для газифікації, КАМАЗи в нас немає, не вистачає, Держплан не дає. А в державі ми здаємо, а нам нічого не дають за це. Добрий день. Я рада бачити. Я сьогодні почула, що ви тут будете. Я так люблю її передачу. Вона така молодчина. Я все слухаю. Я теж зніму. Все слухаю. Молодчина. Я твій слухач номер один. Дякую. Пані Надію, дякую. Десь тільки переноситься трошки. Я вже знаю, що перенеслися на інший час. Ну такі передачі. Ну просто я втішу. Цикл героїв розповідає про героїв, які захищають нас на фронті, і через її передачу пройшли просто унікальні люди, які готові віддати своє життя за те, щоб ми сьогодні тут могли бути. І просто не можемо не схилити голову перед героями ваших передач. А зараз іду записувати про героя, який молодий капітан, який під Іловайськом Кутєнікова підбили з рапіри, підбили 5 ворожих танків МТЛБ. Але що цікаво, 51-ша бригада незаконно розформована. Це наші колишні стратеги, які свої промахи, свою провину на полі
розформирували звитяжну бригаду, спочатку звинувативши комбрига, який Павло Пивоваренко, який загинув в коридорі. Ну, потім його, так сказати, вже почали, але вони прикрили Муженко, хто там іще прикрили. От зараз буду розказувати. Це такого. Ніна Гончарук. Так. Скільки років на радіо? Ой, 73 року. Це моя однокурсниця. Вчилися разом. Тоже поважно. Який світ пізнав. Ніночка, спасибі. Дякую, пані Надію, дякую. Просто слухаю кожну передачу і навіть повтори слухаю. Дякую. Це така студія, як як було тоді. Стіл залишився з тих часів. Ага, точно, точно. Для проби декілька слів. Один, два, три, чотири, п'ять. От ви знаєте, особисто я, війшовши до цієї студії, от тьохнуло сердечко. Я тільки по східцях піднімаюсь, уже тьохкає сердечко. На вулиці ще. А яке відчуття у вас, коли ви бачите цей мікрофон зараз? Ой, яке відчуття, якесь найсвятіше, найкраще, найприємніше. Ну, 47 років з мікрофоном. Де подінеться від цього? Я тільки прийшла і сказали мені в перший же день, ти тільки не думай, що говорить Київ, це дуже так просто сказати. Тут скільки підводних каменів говорить, щоб було повнозвучне, бо українська мова любить повнозвуччя, щоб не було говорить, щоб нічого не було проковтнуто. І щоб і О, і перше О, і друге О було чути, і те, щоб було з м'яким знаком. А Київ само собою, чотири букви, але щоб у кінці не було Фи, не було щоб Київ. І не було Київ, що я зараз дуже часто чую. А щоб було Київ, і не Київ, а середнє Київ, легеньке. А її, щоб було з двома крапочками, щоб не було Київ, а Київ. Ну, ось так. Да. Ви знаєте, в мене в голові з тих часів пам'яті голос звучить Микола Івановича Погрібного, говорить Євенка. Андрія Федоровича. Да. І Олени Дмитрівни Коваленко. Так. А то була якась обрана група дикторів, яка саме говорить Київ казала. Та ні, ви знаєте, ну, повчати всі любили, всі любили. Але, звичайно, що Микола Іванович Погрібний – це понад усе, понад будь-яку найвищу оцінку. І Андрій Федорович Євенко, і Ніна Юрівна Артемович, і Любов Васильівна Пасєка, Олена Дмитрівна Коваленко. І навіть я ще ж застала Ніну Олексіївну Савицьку, Поліну Павлівну Пахомову. І вони так дуже добродушно допомагали, і дуже ділилися досвідом, і дуже, ну, я дуже рада, що попала в цей колектив. А там ще було таке середнє покоління, Надія Віталіївна Дяченко, Ольга Іванівна Копотун. Ну, коли ми прийшли, вони вже всі були корифеями, у них була вже всіх вища категорія, а ми такі підписки ще були. Ну, я в цьому колективі я просто купалася, я дотягувалася до них. Дуже багато читали, дуже не пропускали ніяких прем'єр, бігали на всі виставки, на морозі вистоювали на виставку Тутанхамона. Добре були знайомі міліціонери, бо в нас працювали і там, то нас там без черги пропускали. Тобто зловживали. Зловживали. Да. Корупція такого була по шибу в нас. Да. І серед журналістів, мені здається, не здається, а це точно, це була величезна повага до цього дикторського цеху українського радіо. Як і в нас до журналістів. Ми ж разом тісно працювали, вже, господи, я ж пам'ятаю, коли остання новина, що була, коли Колінько біг в 6 годин ранку випуск, а там якась новина, і він так спішив, так біг, що от не побачив, що це скло, і через скло проскочив, і в крові заскочив у студію, і приніс цей матеріал, ви уявляєте, який це був стрес, але новина прийшла.
А для мене, знаєте, завжди от було таке трепетне ставлення, коли я сюди, ну, по суті, молодим хлопцям прийшов після університету. Я дикторів знав по радіо. Це були Метриці, Корифеї, це було особлення українського радіо, навіть більше української духу, культури. І коли я писав якийсь текст, і потім я чув, що цей текст озвучує диктор, якого я раніше знав тільки з ефіру, це мене переповнювало такими почуттями, що ось те, що я написав, воно звучить в ефірі, це ще й в моєму виконанні. Да, і, звичайно, тоді диктори були особливою кастою, бо це був зовсім інший час, зовсім інша епоха, коли журналісти не мали права сідати перед мікрофоном і вести у прямому ефірі передачі. Виняток хіба що репортаж на 1 травня, на 7 листопада, 10 разів візований, перевізований, вивірений, а, звичайно, випуски новин вели диктори. От. І так, як вони подавали, це, звичайно, це еталон української мови. Дикторів було багато, вони всі були яскраві особистості, але вони були різні. Так, вони були не схожі було. Коли я прийшла, на одного. Це були яскраві такі фігури в ефірі, кожен з яких мав свою неповторність. Якщо маємо таку приємну нагоду бачити в студії Надію Микитівну Подоляку, то ми не можемо не скористатися ще однією нагодою зробити маленьку реконструкцію. Відновити початок мовлення за участю знакового диктора українського радіо. І от зараз мають прозвучати в ефірі позивні, але перед тим, як вони прозвучать, я хочу нагадати, що ці позивні вперше з'явилися в ефірі на радіостанції «Дніпро» 1 травня 1943 року, і це знакова мелодія «Реве та стогне Дніпр широкий». Це прекрасно було рішення вибрати саме ці позивні, бо це знаковий твір, при публічному виконанні якого зал піднімається і слухається стоячи. Це такий своєрідний посил, ідентифікаційний код, який дає людині можливість відчути, що це за радіо, які воно несе цінності, що стоїть за цією мелодією. І те, що з тих позивні не міняється, це відображає суть українського радіо. Що, яким би воно не було в різні роки, але воно завжди залишається українським. І ви згадували Андрія Бобаря, саме в його виконанні зараз прозвучать ці позивні. І ще маленька деталь. Андрій Бобир під час війни служив в авіації. Він був льотчиком-винищувачем, він брав участь у повітряних боях. Але під час війни він сам своїми руками, як завзятий бандурист, змайстрував бандуру і перевозив її в порожнині крила свого літака. Уявіть собі ситуацію, йде повітряний бій, а поруч з пілотом бандура, як оберіг, яка рятує його від смерті. І потім, впродовж багатьох років, і зараз ще на Всесвітній службі намовлення, звучать позивні на акустичній бандурі у виконанні Андрія Бобаря. От давайте їх послухаємо. Зараз наступає той момент, для якого я саме і готую цей фільм. Позивні. Говорить Київ, столиця України. В ефірі перша програма українського радіо. І тоді йшов гімн. Тоді йшов гімн України, а вже о 6-й годині диктор далі продовжував. 6-та година ранку, сонце зійшло або зійде о такій-то годині, такій-то хвилині. Тривалість дня така-та-та-та-та-та-та-та. Останні вісті. Да. Ну, йдуть новини. Я зараз себе зловила на думці, що, знаєте, мені хотілося перехреститися, коли почула ці позивні. От вони для мене такі щемливі, такі якісь святі.
А ми, я працював на радіостанції «Промінь», були нічні зміни, ми чергували, обов'язково один редактор ночував. І ці нічні зміни, коли чергувала Олена Дмитрівна Коваленко, я всі ночі з нею проводив. Боже, яка ж це була чарівна і талановита жінка. Вона читала мені Шевченка, Симоненка, ідуть вже поземні променя, а вона: ой, Микола, де мої окуляри, десь там ми починаємо. Вона про те забув. І вона пам'ятала, ну, такі глиби поезії. Це саме. І я вдячний долі, що це була моя вчителька. Я колись зустрів Олену Дмитрівну на сходах, кажу: Олена Дмитрівна, я вчора був в кіно, а це був іноземний фільм, і дубльований. Кажу: ви так класно озвучували роль. Вона на мене подивилася. Я озвучувала? Я грала. Я на все життя запам'ятався. А «Позивні променя» пам'ятаєте, які були? Знову цвітуть каштани, хвиля Дніпровська. Я прийшов, то вони ще було в такому нормальному виконанні, а потім електронна писка. Ну, да, воно стало. Не зовсім гарні були. А нічний редактор завжди зв'язувався з гідромецентром і брав... Від руки записували, і ми потім самі записували. Просто набирали, вже знали цей телефон. Ви знаєте, це найголовніша інформація для слухачів. От я колись для себе визначив, що найголовніша інформація, яку людина одержує по радіо, особливо в ті часи, це не перше. Сигнали точного часу. На другому місці прогноз погоди, а потім уже вся політика і все інше. Ми вже так читали. У нас був редактор такий невеличкий. Як же ж його було? Він приносив отак, приносив погоду, перші дві букви. В кожному слові було перші дві букви. І все. І ви знаєте, ніхто не переписував, ми вже знали, як прочитати. Пане Дмитровичу, а що це є? Це я ледве знайшов, треба було раніше зберегти. Це мікрофонна папка, якою оформлялася будь-яка радіопередача. Ну, це за часів національної радіокампанії. Тут назва радіопередачі, де ефіру дозволяю. Подивіться, скільки підписів. Редактор спочатку підписує, потім завідуючий відділом, потім головний редактор, потім хто прослухав, а тут до ефіру дозволяю вже найвищий керівник. Я завжди підписував. А Боря ще ставив штемпель. Так, да, коли вже прочитано, але дивіться, тут всередині написано, говорить Київ, дикторський текст, яка програма передачі, оголошення, хронометраж, все розписано. І ось найстрашніше – зауваження про передачу. І коли я приношу Надії Дмитрівні передачу, а вона помітила, що там щось не те, то вона тут вправі написати, що такі-то помилки, а ще гірше написати, що передача здана на 3 хвилини пізніше, ніж мало бути по графіку. Технологічна дисципліна в ті часи була дуже висока. Не дай Боже було допустити якусь помилку. Переплутати члена політбюро чи кандидата в члени політбюро. Або сказати, що хлібороби України зібрали не 100 тисяч, а 10 тисяч. Нолік десь загубився по дорозі. Назвали спочатку, якийсь був перелік, десь вони були на трибуні чи в якійсь комісії, не знаю, Капто, а потім Кравчу. Боже, що це було тут? Цілий місяць розбирали. Ці поминальники. Як і вони вичитували, так? Це, не дай Бог, хтось помре, і поминальник, або якесь привітання, і там така чітка. Ні, ну, ви знаєте, зараз, звичайно, з цього можна сміятися, але технологічна дисципліна була дуже висока. Текст друкувався друкарською машинкою, всі числівники мали бути розшифровані написаними словами, не так, як зараз написано цифрою, і ведучий помиляється в ефірі, бо не може нормально провідміняти складний або складений числівник. Але дисциплінований диктор, коли готується, має сам це все написати, щоб я бачив, як диктори готувалися до передачі. Цей текст, він просто був розмальований олівцем, дужечки, наголоси логічні. Це те, чого бракує сучасним ведучим. Я один раз зробив зауваження одній ведучій, вона у нас вела прогноз погоди. Кажу: а як ви готуєтесь до передачі? У вас текст? Вона каже: а я з телефона читаю. У мене подарунки. Надіємо. Вам.
Віти. Такі приємні, стоячи, прийняти. Дякую, Віти. Дуже дякую. Мої улюблені жовті троянди. Це треба було вгадати. А героям, чоловікам віднині я буду дарувати метелики. Це Анатолій, це несподіванка, бо я щиро зізнаюся, що одягаю другий раз в житті. А що, ну, перший раз це було на 95-річчя українського радіо, коли в нас був дрес-код, і всі мали прийти в відповідному, в відповідних строях. Ну, і другий раз подія така ж вагома за своєю значущістю. Це зустріч з Надією Микитівною Подоляко в студії українського радіо. А нічого, вам личить. Ваша Валя ще відправить там, по розміру зробить. А скажіть мені, будь ласка, що потрібно людині для щастя? Ну, насамперед здоров'я. І що поруч були люди, з якими хочеться бути. А ви, Надія Микитівна, що? Як казала моя незабутня мати, живи так, щоб тебе люди не сварили. Робити добро, ділитися добром, бажати здоров'я, нікому не бажати зла. Ну, я здоров'я в першу чергу, здоров'я в першу чергу. А, і везіння ще, везіння. Да. Бо на Титаніку всі були здорові і багаті, а везіння не було. Да. Поряд зі мною працював оператор, режисер Руслан Ткаченко. І знаєте, що для мене найцінніше в цьому музеї оцей мікрофон, телескопічний він, да? А, це така незвична звука. Коли молодь зараз приходить, розкриваєш, кажеш, да. О, селфі-палка. Да, селфі-палка. Да. Але що цікаво, що ми тут записано було, а прослуховували, розшифровували. Отак, до вуха. Бо тут немає динаміка для того, щоб він був трошки легший. Тобто в мікрофон можна було і говорити, да, і в зворотньому напрямі працював так само. Слухати. І стільки. Ото 5 років на радіо я працював, 5 років в мене в руках оце був такий мікрофон. Да. Музей українського радіо. Унікальний в нас в Україні. Надія Микитівна. Хто це? Може, Анатолій Дмитрович знає. Анатолій Дмитрович, хто це? Ой, це Надія Подоляка. Національна радіокомпанія, календар, випущений з нагоди 80-річчя українського радіо. І тут зібрані на кожній сторінці портрети дикторів, які чудово запам'яталися радіослухачам України. Ось Юрій Рудник, Світлана Горлова, Іван Рябоштам, Надія Дяченко, Петро Бойко, Ольга Копотун, Ігор Мурашко і Олена Дмитрівна, з якою ви чергували разом речі на проведі, Микола Погрібний, чудовий спеціаліст галузі археології. Ой, людина, яка була прекрасна. Поліна Пахомова, одна із перших дикторок українського радіо. І, звичайно, незабутній Андрій Євенко. Як вам сьогоднішній день? Хмарний, сонця немає. А прекрасно. Я, знаєте, знову як причастилася чистої води різдвяної. Я дуже любила, страшенно любила радіо. Завжди бігла сюди на роботу. І коли часто сниться, що перебігаю Хрещатик, і вже 8 годин там оті куранти б'ють, а мені 8 треба починати останні вісті, а 8-годинний випуск останніх вістей, це десь там нагору йде туди-туди, а я ще тільки Хрещатик перебігаю, я прокидаюся в холодному поту. Надія Прокитівна була надзвичайно вимоглива до української мови, до слова, і коли чула якусь помилку, або якесь таке легковажне поводження з українською мовою, вона це сприймала як порушення своєї особистої честі і гідності, як носія української мови, і ніколи не мовчала. Завжди робила зауваження до президії. І знаєте, вас, ну, не то, що побоювалися трошки, а до вас мали такий певний пієтет. І, можливо, пам'ятаєте одну епіграму в синій газеті про вас, як написали? Хоч наганяє вона ляку, люблю дуже Подоляку.